Дергачівська центральна районна бібліотека відзначає 100-річчя. Вона затишна, красива і завжди гостинна. Проходячи між книжковими рядами, відчуваєш подих усіх тих десятиліть, протягом яких писалася її історія. А історія ця цікава, переплетена труднощами і перемогами. І чи не найбільше про перипетії будівництва та розквіту Дергачівської центральної бібліотеки знає Лілія Рідченко. Саме завдяки наполегливості і сміливості її чоловіка в Дергачах багато десятиліть тому з'явилось нове приміщення районної бібліотеки. Це було дуже важко. Працівники самі їх фарбували. Ой, скільки! Це було дуже важко. Днювали і ночували. І нарешті входини на Україні, так називається, відкриті бібліотеки. І перший секретар райкому піднімає перший бокал в оцьому залі. Перший бокал шампанського він піднімає. Я піднімаю перший тост за виговора, після яких виростають от такі грибочки. Догану ж зняли, а його зробили мером нашого міста, ну тоді не міста, селище міського типу. І він став головою селища. Дергачівська районна бібліотека об'єднує в одну дружну сім'ю 28 читалень. Привітати працівників, які прищеплювали і прищеплюють читачам любов до книги, зібралася у Дергачівському будинку культури громадськість. Квіти, грамоти, приємні творчі сюрпризи. У день столітнього ювілею головної бібліотеки району дергачівці дарували їй теплі слова вдячності і подарунки. Я презентував у кожну бібліотеку таку книгу «Аеропорт». Я був на презентації цієї книги Сергія Лойка. Дуже цікава була презентація. Були хлопці, які там воювали. Вони виходили на сцену, всі їм аплодували, стоячи. Півзалу не могли стримати сльоз. Я теж разом з ними. Я дуже радий, що в наших бібліотеках буде ця цікава книжка. Завітали на день народження до Дергачівської районної бібліотеки і гості зі столиці. Зокрема, із Міністерства культури України. Не кожна бібліотека святкує своє 100-річчя. Це один з найкращих районів Харківщини. Тому Міністерство культури вирішило привітати Дергачівську центральну бібліотеку зі 100-річчям і побажати всього найкращого працівникам бібліотеки, оскільки вони дуже багато роблять для нашої культури. Дергачівська районна центральна бібліотека – одна із найкращих у області. Тут створені комфортні умови не лише для читачів паперових книг, а й для тих, хто шукає потрібну інформацію на просторах всесвітньої інтернет-мережі. Наші дві бібліотеки були переможцями обласних конкурсів «Краща сільська бібліотека», це Пересіченська бібліотека філія і Центральна дитяча бібліотека. Вони були переможцями. І також ми ж виграли грант, який був організований Білом Гейтсом. Ми в результаті цього конкурсу ми отримали 15 комплектів комп'ютерної техніки. Це на 4 бібліотеки наші. Читати модно. І Дергачівська районна влада усіляко сприяє, щоб люди якомога більше зверталися до книг. Бібліотеки Дергачівщини отримують необхідне фінансування на поповнення книжкового фонду із районного бюджету та від меценатів. А у читальних залах створюються комфортні умови. Червоним рядком в плану соціального розвитку Дергачівського, соціально-економічного розвитку Дергачівського району прописано перше – це придбання і поповнення нових книжок, поповнення бібліотечного фонду, звертаючи особливо увагу на україномовну літературу і ще особливішу – на дитячу літературу. Це перше. І друге – це комп'ютеризація нашої бібліотечної системи. Що характерно для Дергачівської бібліотечної системи, як і для всіх закладів культури Дергачівського району, що керівництвом адміністрації району, керівництвом відділу культури створюються належні умови для того, щоб не тільки професіонали працювали в закладах культури, але і надається можливість молоді приходити і отримувати перше своє робоче місце саме в закладах культури Дергачівського району. У Дергачівській районній бібліотеці завжди людно. Сюди йдуть не тільки за книгами, але й за теплим спілкуванням і навіть за порадою. Як тільки я переїхала в Дергачі, от другий чоловік, якого я узнала здесь, це була бібліотекарь этой бібліотеки, тому що я прийшла одразу сюди. У мене двоє дітей теж, от старше, мабуть, з півгодика здесь вже все зі мною.
А младший вот с 2 лет мы в детскую библиотеку, он брал журналы, вот такие вот мы постоянные читатели. Дуже подобається теплота, душевна, дівчат, їхня радість. Вони завжди, коли до них не звернеться, завжди всі питання вони можуть рішити. Сучасна читальня – не просто сховище книг, а ще й інформаційний центр. І це доводить Дергачівська центральна районна бібліотека. Мы, слава Богу, идем в Европу и четко понимаем, что завтрашний день библиотеки – это новое качество наших библиотек, это электронные библиотеки, это и новые зарплаты, и новые условия, и новые возможности. Но самое главное было, есть и остается, это возможность общаться в библиотеке. Библиотеки у нас были, есть и будут центрами общения. Библиотекарі подякували організаторам за чудове свято, яке отримали в подарунок на столітній ювілей головної читальні Дергачівщини. Теплі, щирі слова надихнули їх і надалі самовіддано працювати. А дитячі творчі подарунки розчулили і вкотре довели – нам є заради кого жити. Надія!